50 співробітників спеціального батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Тернопіль» отримали статус учасника бойових дій. В обласному управлінні внутрішніх справ відбулося урочисте вручення посвідчень 15 бійцям. Решту отримують їх, щойно повернуться із зони проведення антитерористичної операції. Я вас всіх вітаю з присвоєнням учасника бойових дій. Будете мати відповідні пільги. Значить, сьогодні вам, іншим вашим колегам, є вже більше 139 підтверджень учасника бойових дій. Я думаю, що зараз процес піде далі. Знаю про те, що і психологічно тяжко, і фізично тяжко, і небезпечно, але хто як не ми, інших варіантів немає. Мусимо тримати оборону і мусимо захищати свою батьківщину. Посвідчення учасника бойових дій отримали спецпризначенці, які вже по декілька разів побували на Сході. З серпня минулого року і донині щомісячно 50 співробітників спецбатальйону їдуть в зону АТО. Тернополяни забезпечують охорону громадського порядку, несуть службу на блокпостах. Один із тих, хто отримав посвідчення учасника бойових дій – психолог спецбатальйону Євгеній Косолапов. Чоловік служить у підрозділі з початку його створення. Уже 4 рази побував на Сході України. Невдовзі вирушить туди знову. У 2014 році, коли почались трагічні події на Сході, я на той момент ще перебував в місті Одеса, працював на залізниці. Так вийшло, що спокійно сидіти не зміг в одному місці, дивитися на те, що коїться, що відбувається. Переїхав в Тернопіль, знав, що йде набір в батальйон «Тернопіль», і прийшов у відділ кадрів, записався в батальйон «Тернопіль». І перший раз виїхали в вересні місяці 2014 року, місто Лисичанськ. Відповідно до рішення міжвідомчої комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасників бойових дій, статус учасників бойових дій отримало понад 130 правоохоронців Тернопільщини.